Техніки для здійснення бажання не існує. Як допомогти здійснити кожне бажання? Причини зазвичай не знаходяться. І це дарує мені відчуття сили, натхнення. Без оцих всіх правил ваші бажання все рівно будуть здійснюватися. Універсальної техніки для здійснення бажання не існує. Але в цьому відео я поділюся основними і найважливішими принципами, які допоможуть здійснити кожне бажання на 100%. Я вас запрошую в подорож зі мною для здійснення однієї з моїх маніфестацій. Нещодавно я поїхала до міста використати подарункову карточку в книжковому магазині, але я знайшла блокнот, який мені дуже і дуже сподобався. Але я його не купила відразу, тому що він досить коштовний. І я вирішила пошукати ще декілька варіантів, щоб відчути, чи я дійсно хочу цей блокнот, чи це може бути імпульсна покупка. Я дивилася інші варіанти і в фізичних магазинах, і онлайн, і щоразу поверталася до цього першого блокноту. І не тому, що він дорогий, чи статусний, чи дуже гарний, хоча це теж правда. Коли я брала його в руки, я відчувала, як я себе буду почувати, коли я буду в саме цих листочках вписувати свої бажання і проживати ці бажання, тримаючи саме цей блокнот в своїх руках. І для мене це і є ключ до маніфестації. Не поспіх, не дефіцит і не треба. Тут і зараз мені потрібно, і я вже готова купувати все. Заради якихось емоцій. Ні. Маніфестація – це ясне відчуття, чого я хочу і для чого це мені. Ну і звичайно, що для мене це доступно і це вже є в моєму житті, я можу просто це обрати. І дуже часто бажання реалізується простіше, ніж ми можемо собі уявити. Це мій новий блокнот, в якому я буду писати свої маніфестації. Ця тема в інтернеті і особливо тут для відео на YouTube не є новою і не є навіть свіжою. Ми всі багато правил вже чули і знаємо, і багато законів, і всього того, що нам розповідають. І, напевно, ви так само вже багатенько перепробували, але не кожне бажання здійснюється. І приходить розчарування, і не тільки в тому, що розповідають інші, а й в собі, що чомусь я не можу здійснити будь-яке своє бажання. Причини зазвичай не знаходяться. А причини насправді дуже-дуже прості. І те, чим я хочу поділитися з вами, допоможе вам усвідомити, що ви робите, чого ви не робите, що варто робити, від чого варто відмовитись, і від чого залежить успіх кожної вашої маніфестації. Отже, що таке маніфестація? І як здійснити кожне своє бажання? І це на 100%. Як допомогти здійснити кожне бажання? Маніфестація – це прояв того, що є серед безлічі варіантів, які доступні в вашому житті. Фізично ви можете цього не бачити перед собою, але насправді, якщо ви цього бажаєте, це може бути вже у вашому житті. І для цього потрібні певні умови, а саме віра в те, що ви можете це отримати. І дозвіл собі бажати. Ось це найважливіше. Дозволити собі бажати – це про те, щоб не зупиняти себе, коли ви, наприклад, прописуєте свої бажання в різних деталях. Навіть якщо це здається божевільно неможливим і супермасштабним для того моменту в тій точці свого життя, де ви є зараз. Але в цьому і є ключ до того, щоб проявити цю маніфестацію, бо ви дозволяєте собі бажати, ви дозволяєте собі обирати те, чого насправді хочете ви. І тоді, коли є ось ця безумовна віра в те, що для вас це доступно, і ви дозволяєте собі проживати кожну клітиночкою тіла це бажання, і всі ці емоції, які ви відчуваєте під час того, як ви мрієте про щось, саме ось це і є один з ключових компонентів, щоб здійснити будь-яку маніфестацію. Другим найважливішим компонентом є питання, яке потрібно задавати собі перед кожним бажанням. Або коли воно війде в звичку, просто відчувати. Але це дійсно дуже важливо. Потрібно знати, з якого місця я бажаю те, що я бажаю. Чи я обираю це з чистого наміру, це дійсно моє щире бажання, чи це нав'язане соціумом бажання, чи я хочу повторити за кимось, чи насправді я цього хочу. І всі свої сили і ресурси відправити на те, щоб здійснити саме це і для чого. Чи я хочу потішити своє его, або я обираю це з виживаючого я, з дефіцитів, або з глибинного я. Тобто це не є щирим бажанням, а компенсацією. І звідси випливає третій принцип – це дозволити своїм бажанням змінюватись. Важливо зрозуміти, що в будь-який момент, навіть коли ви вже здійснюєте свої якісь бажання і на півдорозі зрозуміли, що воно було не з чистого наміру, то дуже важливо не тягнути його до кінця, якщо ви вирішили, що ви справді цього не хочете.
Дозволите собі це відпустити, навіть якщо ви пройшли вже досить довгий етап, і вам нібито як шкода покинути цей результат. Дозвольте собі відпустити це, звільнити свій ресурс, свою увагу, енергію на здійснення інших щирих ваших бажань. Бо насправді це вже дуже велика перемога і дуже великий ключ до того, щоб ваша маніфестація справді здійснилася. Ну і, звичайно, теж дуже важливим є це чіткість у формулюванні. Тобто, перше, бажаємо тільки для себе. Є випадки, коли хтось причетний до здійснення цієї мрії, або ви, наприклад, з кимось хочете десь поїхати, або здійснити з кимось якийсь бізнес-проект, але ви точно знаєте, що ця людина дозволяє і хоче, і обирає це, тоді ви можете приписувати, що я зробила так і так, в мене вже є те і те, і ми з цією людиною прийшли до цього, цього і цього. Але ви маєте дійсно бути щирими, чесними і поважати вільний вибір іншої людини. Теж досить важливе – це чіткість формулювання. Від того насправді дуже багато залежить. І всі ці деталі, вони дуже важливі, тому не посоромтеся дуже-дуже детально до маленьких дрібниць прописувати свої бажання, максимально уявляючи його і ще й проживаючи ці емоції, поки ви це пишете. І саме в цей момент ви усвідомлюєте, як саме ви хочете, щоб воно здійснилось. І чим детальніше і точніше ви будете розуміти, чого ви хочете, тим вирогідніше, що ця маніфестація здійсниться. Ваш мозок розуміє, для чого це і як саме до цього прийти. Всі ці деталі допомагають йому зрозуміти, для чого взагалі мені витрачати ресурс на здійснення чогось. І обов'язково прописувати найголовніше, як ви себе почуваєте і який результат приноситься. Колесо балансу. В кожного з нас існує 8 сфер в нашому житті. І я з цим познайомилась недавно. І знаю теж історії про те, що люди зазвичай зациклені на грошах і на стосунках, на сім'ї. І вони навіть не знають, що є інші сфери життя. Якщо у мене кожна сфера мого життя просаджена, вона на мінусі, і я не віддаю туди свою увагу, там не відбувається жодних процесів, моїх усвідомлених, я не приношу туди якісь ресурси свої, і, наприклад, в мене розвинута тільки сфера стосунків. І тоді, коли в сфері стосунків буде якась криза, або взагалі стосунки закінчаться, всі сфери мого життя будуть на мінусі. І навпаки, тоді, коли в мене кожна сфера життя наповнена, я живу прекрасне життя наповнене, я не залежу від партнера свого. Я не прикладаю на нього очікування, і він не повинен мені забезпечити проживання, харчування, бути моєю розвагою і проводити зі мною весь свій вільний час. Моє здоров'я не залежить від нього. Мій духовний стан або духовний розвиток, будь-що. Тому підтримуйте себе і створюйте своє життя, наповнюючи його тим, що важливо і цікаво саме для вас, бо ніхто інший цього не зробить для вас і за вас. Одна з сфер, найважливіша, з яких ми маємо починати, це здоров'я. Тому що життєві сили, ресурси і ваш фізичний стан, і емоційний, і психічний – це ваша база. До здоров'я ми можемо віднести самопочуття, ритм вашого життя, взагалі цілу рутину. Коли ви лягаєте спати, коли ви встаєте, як ви харчуєтесь. Тобто харчування, сон, спорт – це все можна віднести до здоров'я. Друге – це стосунки, але найважливіші, найближчі для вас. Тобто ваші романтичні стосунки. Якщо ви тісно і класно спілкуєтеся з кимось з родичів, з батьками, з братами, сестрами, або у вас є найпрекрасніші в світі люди, ваші друзі, з якими ви дійсно спілкуєтеся щодня або дуже-дуже часто, і ви їм справді довіряєте, тоді ви можете прописувати теж, які це стосунки, але, знову ж таки, без порушення волі іншої людини. Тобто, навіть якщо в мене є хлопець, мені варто прописувати те, чого я хочу. Я пишу, що мій партнер такий і такий, я почуваюся поруч з ним, ось так і ось так. Але в цей момент я не думаю про свого хлопця і що він мусить змінитися, а я дозволяю собі бажати і розуміти, якого партнера я хочу поруч, і в той самий час розуміти, якою я теж маю бути людиною для свого партнера, щоб це було рівноцінне партнерство, любов, повага. Далі ваша наступна сфера – це оточення, але вже трохи далі. Те, яке складає досить вагому частину вашого життя, але це не найближчі люди. Тобто це ваші вчителі, наставники, ваші клієнти, сусіди, інші друзі, з якими ви не дуже часто спілкуєтесь, наприклад. І то теж можна прописувати. Наприклад, які в мене мають бути сусіди. Що це товариські або нешумні люди, або, наприклад, взагалі я живу в апартаментах, де навколо на моєму поверсі нікого немає. Також в оточенні можна прописувати
ворогів, опонентів. І як ви справляєтеся з конкуренцією, якщо таке взагалі є в житті, і взагалі варто прописувати те, що я вільна від конкуренції, в моєму житті відсутні вороги і тому подібне. Наступна 4 сфера – це забезпеченість. І це про ваші доходи, ваші витрати і рівень життя, який ви хочете. Ми приписували в цьому дні, під час цього дня, таблицю наших бажаних доходів, ідеального доходу на місяць. І тоді ти розумієш, як хочеш жити, що має бути в твоєму дні, на що ти витрачаєш гроші і скільки ти маєш заробляти. Наступна сфера – це ваше покликання. Це може бути робота, кар'єра, професійна зайнятість, бізнес, будь-що, що стосується вашого соціального розвитку і поширення своїх навичок. І наступна сфера – це самовдосконалення. Це робота над собою, навчання, курси, будь-яке поліпшення, зростання своєї особистості. Далі яскраві життя. Які хобі у вас є, подорожі, про які ви мрієте, враження, які ви хочете отримувати, розваги і відпочинок теж. Це все можна віднести до яскравості вашого життя. І остання сфера – це духовність. Це ваша віра в те, в що ви вірите. Це ваша творчість, ваше мистецтво. І для кожного тут буде своє. І в цьому дні, я пам'ятаю, ми прописували чесноти. Чесноти – це саме те, що допоможе нам здійснити будь-яку нашу мрію. І взагалі чесноти – це те, на чому ми будуємо себе як особистість і те, за чим прийшла наша душа. Саме істина, відповідальність, істина, любов, без домішок, без викривлень, без того, що ми як люди можемо про це уявляти і додавати свої якісь певні нашарування, свої якісь уявлення і викривлювати ці поняття. Щоб здійснювались ваші бажання, у вас повинні бути розкриті певні чесноти. І обов'язково мають бути розкриті чесноти дитячі, істинні і дорослі. Які саме? Наприклад, дитячі – це дозвіл приймати, прийняття. Це грайливість. Це ось ця така фантазія, яка дозволяє вам уявити, як саме ви хочете і чого бажаєте. Тобто дозволити собі яскраво проживати, смакувати. І друге – це дорослі чесноти, такі як відповідальність, самостійність, зрілість, хоробрість, сміливість. Перше допоможе вам мріяти, уявляти, а друге допоможе вам діяти і досягати. Ну і фінал цього відео. Найосновніше те, що хочеться сказати, що без оцих всіх правил ваші бажання все рівно будуть здійснюватись. Але яким чином? Буде проявлятися саме те, у що ви вірите, що ви цього гідні. Тобто, з одного боку, ми можемо бажати дуже багато чого і дозволяти собі про це писати, уявляти і навіть діяти, але дуже глибоко може сидіти переконання про те, що я цього не гідна і цього не буде в моєму житті. І ми завжди будемо отримати те, до чого ми готові і у що ми віримо, що ми гідні. Дякую за увагу, залишайте свої коментарі, якщо вам є що запитати, щось уточнити, я з радістю поділюся і відповім. І дякую вам за те, що ви були тут. Підписуйтесь, ставте лайк. Дуже вдячна. Гарного дня.